Спис, диск, ядро чи молот. Учасники обирали собі снаряди для метань. І першими змагалися метальники списа – ветерани спорту. У цій віковій категорії – 65-річний хмельничанин Володимир Мосійчук, який у молодості, каже, мав гарні результати в цій дисципліні. Майже 68 метрів. А зараз, сьогодні, 40 метрів 60 сантиметрів. Постійний суперник Володимира Мосійчука зі студентських років Микола Дубчак сьогодні змагається в іншій віковій групі. І перемагає з результатом 41 метр 74 сантиметри. Хоча, каже, на ветеранських змаганнях метав списа на 7 метрів далі. Найкращий результат серед ветеранів – 49-10. Встановлений в місті Ялта ще, мабуть, 2012 році. Крім ветеранів спорту, до участі запрошувалися кадети, юнаки, юніори, молодь та дорослі. Змагання присвятили Фаїні Мельник та Анатолію Бондарчуку, уродженцям нашої області, які не тільки стали олімпійськими чемпіонами у 1972 році у Мюнхені, а й встановили олімпійські рекорди. Віце-президент Федерації легкої атлетики України Іван Гешко, чемпіон світу та Європи, каже, що на таких змаганнях також варто чекати рекордів від учасників. Метання в Україні завжди традиційно мали високі результати. І ми навіть знаємо, є декілька ще рекордів світу, які тримаються саме українців і до цього часу. Так? Тож я впевнений в тому, що саме цей вид метання вони мають велику перспективу. У змаганнях беруть участь спортсмени з різною підготовкою, каже головний суддя Олег Вергуш, які мають на кого рівнятися, бо змагатися в Кам'янець приїхали 20 членів національної збірної команди України з метань. Ігор Мусієнко, який, будемо надіятися, що сьогодні зацепить результат 20 метрів в штовханні ядра і в метанні диску. Також є Віктор Самолюк, який теж на рубежі 20 метрів. Президент Федерації легкої атлетики Хмельницької області Олександр Прокопов каже, домовляється з представниками Всеукраїнської федерації про проведення тренувальних зборів у Кам'янці. Дуже великий позитив в тому, що наші спортсмени можуть на рівні, скажімо так, тренуватися з збірниками України. Ми зробили великий крок в тому, щоб метання в нас в області розвивалося. Зараз ми залучаємо вже провідних тренерів. Змагання триватимуть і завтра. Головний суддя Олег Вергуш каже, залік буде лише особистий, а результати – за два дні. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.